Здолати 192 сходинки на колінах і все заради кохання. Так в Одесі юнак освідчився дівчині. Припавши на коліна, він з букетом троянд подолав потьомкінські сходи. За дійством спостерігали приголомшені одесці і фільмували все на мобільні телефони. Кохана оцінила вчинок майбутнього нареченого та пристала на пропонування руки і серця. Апофеозом подій став келих шампанського, міцні обійми і поцілунок.